Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього каналу, за кожну підписку, вподобайку, за кожен ваш коментар та поширення. Української має бути більше. Нині ми продовжуємо читати збірку детективних оповідань Альфред Гічкок. Презентує Стюарт Мелвін Камінський Смерть букініста. Коли я увійшов до книгарні, Мартін Кіфер стояв за дерев'яною конторкою. Рідкі пасма чорного волосся ледь-ледь прикривали його лисину. Підтяжки сіра робоча сорочка, невеликий животик. Одним словом, типовий американський букініст, у якого на кожен випадок була заготовлена відповідна цитата із книг найвідоміших письменників. Кілька хвилин тому минула дев'ята година вечора, настав час зачинятися, але кіфер завжди залишався до пів на десяту. Я знав про кіфара багато чого, оскільки проводив. Довгі години у цій убогій крамничці, де панував застоялий запах старої шкіри та пожовклих сторінок. Він неохоче глянув на мене поверх оправи своїх біфокальних окулярів, відірвавшись від улюбленого заняття читання томика віршів. На його фізії відбився повний набір звичних для нього відчуттів. підозра, не приязнь, а згодом і роздратування. Коли я причинив за собою двері, кіфер тільки похитав головою і знову втупив погляд у книгу. Почувши, як клацнув замок, він прикро зітхнув. Твоя мати каже, що тобі дали роль у якійсь постановці в окрані. У Детройті, відповів я. І поки що не дали, тільки збираються. Ну, гаразд. У мене був важкий день, Бартоне, і я не налаштований на розмови на теми, чим ти мені зобов'язаний або як ти ставишся до Луїзи. Кіфер зняв окуляри, протер ніс і знову поклав на нього окуляри та звівши очі, побачив у моїй руці револьвер. Відклавши книгу, він схилився над конторкою і почав спокійно щось писати на жовтому аркуші паперу. У мене револьвер, сказав я. Бачу. Він продовжував писати. Я вже вимкнув кавоварку, але гадаю, на чашку там, мабуть, ще залишилося. Налий собі і забирайся звідси. Як ти думаєш, чому я прийшов? Кіфер якось невизначено гмикнув. Чи можеш ти, бодай на секунду Кіфера, уявити заради інтересу, що я це він? Він? перепитав кіфер із якимось важким зітханням, яке мало дати мені знати, наскільки ж йому огидна моя надокучлива присутність. Він. Убивця книготорговців, поточнив я, підступаючи ближче. Ні, не можу. Навіть на секунду. Він закінчив писати і знову підвів погляд на мене. Двох книготорговців, власників невеличких книжкових крамниць, які спеціалізувалися на тому, що вони називали раритетами, убили минулого тижня. Це я їх вбив. Вілінські Томаса? Ха. Скрививши обличчя, Кіфер тільки гмикнув, натякаючи, що, мовляв, дитячі фантазії його пасенка не заслуговують навіть на повноцінну насмішку. Щоб ти знав, Вілінський важив не більше 120 фунтів. Мені довелося підійти до нього у притул, Аби вкласти з першого ж пострілу, я зробив іще крок до нього. У трибюн ішлося, що йому було 82 роки, але виглядав він набагато молодше. А ось Томас як мішень був набагато більшим. Застав його під час ланчу, коли він розправлявся зі своїм буріто. І знаєш. Коли б я стояв до нього впритул, як до Вілінськи, то мене б забризкало вареними бобами. У тебе якесь похмуре почуття гумору, спокійно сказав Кіфер. Наскільки я розумію, кави ти не хочеш, тоді вимкни світло і причини за собою двері. Тепер я стояв від нього за декілька футів і не зводив очей. Люди, які бачили нас разом, вважали, що ми батько і син. На те були свої резони. Кіфар дійсно був схожий на мого покійного батька, і я не сумніваюся, що саме з цієї причини Луїза вийшла за нього заміж. Я дотримуюся певного порядку дій, продовжував говорити я. Вілінський був вранці. Томаса. Я вбив день, а ти будеш увечері. У кожному випадку абсолютно інша зброя. Наступна жертва розлучиться із життям опівночі. Я намітив Френсис Фонсеку. Що ти думаєш? Кіфор спокійно відійшов від конторки і зняв з вішака м'ятий сірий піджак. Та пошарпаний креслатий капелюх. Колись він всіх переконував, що свого часу цей вішак належав вільяму Діну Хоуелу. Жінку? запитав він, ти порушиш систему? У цьому і є вся принадність, сказав я, спостерігаючи, як він одягає свій піджак. У різних варіантах системи. Но і з чим же ти тоді будеш виступати на біс? Ні з чим. Вона буде останньою. Усіх їх я вбив лише для того, аби прикінчити тебе і лишитися поза підозрою? Ось тепер кіфер заціпенів. Глянув на мене, і цього разу у його погляді не було презирства. У детективній літературі трапляються такі ситуації. Ед Макбейн, Вільям Байер, Ардіс у літературі, перервав я його. Бувають. Але не в житті. Іди додому, Бертоне. Нам немає більше про що розмовляти. Кіфер обійшов конторку і глянув на двері в мене за спиною. Торгова площа була порожньою. Я прийшов не розмовляти, Кіфере, я прийшов, аби убити тебе. Я підняв револьвер і зробив крок назад, перегороджуючи йому шлях до дверей. Цього не уникнути, як не можна зупинити час. Я або вб'ю тебе, або вічно страждатиму від приниження. Але, Але це. Ось тепер він злякався. Він позадкував. Забирайся, звідси, Негайно!» Проте паніка у його голосі видавала він аж ніяк не настільки впевнений, як намагається здаватися. Занадто пізно, промовив я. Кіфер схопив декілька книг, що лежали у кошику ліворуч від нього, і притис їх до грудей. Я ретельно прицілився. Він, мимоволі, допоміг мені, застигнувши на місці. А тоді я вистрілив. Кіфер звалився на ознак. Капелюх відлетів вбік. А Роберт Форстер ліг на бродячий місяць. Я підійшов до дверей і клацнув вимикачем Світло ліхтарів із торгівельної площі. Пробивалося крізь вікна. Кіфер видав неприємний звук, він нагадував гоготання Дефі Дека. Підійшовши, я опустився на коліна, взяв затиснуті у нього в руках книги і застиг у очікуванні. У мене було просто величезне бажання всадити у нього іще одну кулю, але мені не хотілося здіймати зайвого галасу. І тим більше дуже не хотілося порушувати порядок дій. Розумієте, я не вбивав ані Вілінські, ані Томаса, але саме їх вбивства надихнули мене. І якщо той, хто прикінчив їх найближчим часом не дасть про себе знати, мені дійсно доведеться застрелити Френсис Фонсеко. Я став навколішки поруч із Кіфером, Поки остаточно не переконався, що він мертвий. Мене вразило, до чого ж легко виявилося відправити його у інший світ, все відбувалося як на репетиції, коли всі дії йдуть встановленим порядком. Хіба що із невеликими змінами, які необхідно вносити останньої хвилини. Насправді ж, усе було набагато простіше. Я спланував свої дії. Я зробив репетиції, підготувався, і ось все завершено. Тридцять років Мартін Кіфер знущався над моєю матір'ю, висміював її і обкрадав. Вона вступила у цей шлюб молодою вдовою із десятирічним сином на руках і поступово перетворилася на залякану самотню істоту. Мій батько залишив матері більш ніж пристойні статки, і я сподівався, що зможуть цілком віддатися своєму покликанню замість того, аби торгувати взуттям. Але із з кожним роком колекція кіфара зростала, а рахунок моєї матері та її рішучість зменшувалися і зменшувались. А мій талант припинив рости і розвиватися. Я щасливий, що розрахувався з тобою, приятелю Джонні!» У кращих традиціях Марлона Брандо промовив я над трупом Кіфера. Ну, все ж таки я, актор. Вийнявши із кишені пластиковий мішок, я кинув у нього чотири книжки разом із револьвером. Тоді підвівся спокійно і ще спокійніше. Наближається кінець першої дії. Завіса, оплески, зацікавленість, розмови за кавою і цигарками під час антракту. Як? Хіба цей молодий чоловік Бертон Тейлор не чудовий? Просто юний Джеймс Стюарт? Уже далеко не такий молодий, подумав я. Чимало води стекло. Я відтягнув тіло кіфера за конторку. І нахилився до телефону. Через брак світла мені довелося мало не вткнутися у нього носом, набираючи номер Луїзи. Вона підняла слухавку після третього гудка. Ало. У її голосі було відчайдушне бажання, аби на іншому кінці лінії нікого не було. Привіт, Луїза, весело сказав я. Насправді. Чистий Гері Грант, привіт. Це я, Бертон. Мій син? Він самий. Вранці я виїжджаю із Детройта. Це чудово. Будь обережним за кермом. По приїзді я хотів би порозмовляти із тобою і Кіфером!» Я не думаю, що це гарна думка. Я буду суцільна чарівність. Попередь його, що я приїжджаю, на добраніч, ніч, Луїзо. Що ж, могло бути й гірше. Більшу частину ночі мені тепер доведеться добиратися до Детройта, і на сон залишиться лишень годинка друга. Я розрахуюся у мотелі і вирушу у зворотній шлях, в той час, коли Карін, помічниця кіфера, точно уже виявить його тіло. Своєю сорочкою я витер телефонну слухавку і встав, кинувши останній погляд на кіфара, який тепер нагадував маріонетку із постановки О наш татко бідний татко, яку я грав у Кеннощі у 1981-му. Хтось стояв за дверима. Вдивляючись у темряву за скляною панелю. Побачивши мене, він постукав. Закрито, сказав я хрипким голосом кіфера. Це дуже важливо, відповів чоловік, намагаючись роздивитися мене. Вийти із магазину можна було тільки через ці двері, і я повинен був змусити його забратися геть. Завтра. Вичавив я. Лише хвилинку, змолився він. Тільки запитати. Запитуйте. Ви Мартін Кіфер? — Так. Уже пізно я не можу кричати з за дверей. Приділіть мені лишень хвилину. От лайно, дідько, прокляття. Ну, гаразд. Ти актор отож доведи своє вміння. Нахилившись, я навмання намацав капелюх кіфера, насунув на очі його окуляри, сунувши на кінчик носа, аби дивитися поверх них. Цього було досить для перевтілення. Я спостерігав за Мартіном кіфером тридцять років і вже кого, кого, а зіграти його зможу легко. Прихопивши мішечок із книгами і револьвером. Я сутулився і попрямував до дверей. Прошу вибачення, що так пізно, сказав чоловік, коли я його впустив. Ви запізнилися, втомлено вичавив я. Приходьте вранці. Мені всього кілька книг взяти, я плачу готівкою. Вранці я ніяк не можу вранці. Він був приблизно моїх років, ну, може, на рік два молодший. Такий собі невисокий тип у елегантному костюмі і стекою у руках. Послухайте, сказав я, щосили намагаючись зображати кіфера. Послухайте, у мене був дуже довгий і важкий день. На аукціоні я впустив із рук повне зібрання Кларенса Молдорфа, і хтось поцупив у мене з під носа. Справу про вбивство єпископа. Я не пригадую, аби ви телефонували або про яку саме книгу йшлося. Ви казали, що у вас є першодруки з автографами. Мені потрібен подарунок для матері, пояснив він. У неї день народження. Сьогодні ввечері. Залишайтеся на місці, сказав я, тицнувши у нього пальцем. Аби йому не спало на думку зайти до мене за конторку. Кивнувши, він втупився у мене. Я акуратно переступив через труб кіфера і попрямував до шафи із раритетами. Вона була замкнена. Я опустився на коліна, попорпався у кишенях кіфера і знайшов зв'язку ключів. Коли я підвівся, я побачив, що відвідувач зрушив з місця, хоча й не набагато. На зв'язці був тільки один невеличкий ключ, що міг підійти до замка шафи. Намацавши його, я відчинив дверцята. Я, я дуже ціную вашу увагу, сказав він. Щось буркнувши, я витяг декілька книг. Чи можу я увімкнути ні? Зупинив я його, коли він попрямував до вимикача. Я не хочу більше візитів клієнтів, і весь свій товар я пам'ятаю. Відкривши першу книгу, я примружився і прочитав. Як здобувати друзів і впливати на людей? Підписано для Сігріт Дейл Карнегі. Ні, сказав він. Гаразд. Острів Пінгвінів Анатоль Франц, Убитство Роджера Акройда, Агати Крісі. Чудово. Берете? Ні, я Я хочу з'ясувати, що у вас іще є, а тоді вирішу. Я назвав йому Філіпа Вайлі, Аніту Лоус, Філаріцуто, Едну Бест і Віла Капі. Поки нарешті не дістався до Пейтон Плейс, Грейс Металіус. А як вона підписана? «Джорджетті від Грейс, прочитав я. Беру, сказав він, підступаючи до конторки. Скільки? Сто чотири долари. Якби він був на декілька дюймів вищим і уважнішим, він міг би роздивитися труб Кіфера. Ви приймаєте картки MasterCard? Ні. Але на вітрині сказано уже все відключено. Неважливо, промовив чоловік. Зовсім неважливо. За кілька хвилин це вже не буде вас хвилювати. Він вийняв із стеки великий револьвер і прицілився у мене. Я пірнув за стародавній касовий апарат, який, за словами кіфера, колись належав Огенрі. На льотчика трясло тремтіння. Дуло дивилося точно у ту ж саму точку, куди я сам всадив кулю кіфару. Виходьте звідти. Послухайте, гроші, грошей у мене вистачає, обірвав він мене. Ви знаєте, хто я такий? Ні. Мене звати Джек Джіонетті. Те, що він назвався. Було дуже зловісною ознакою. Я погано запам'ятовую імена, зізнався я. Ви будете третім. Виходьте звідти і ворушіться». Чорт забирай. Ви робите помилку. Я не Мартін Кіфер, сказав я своїм звичайним голосом і зняв капелюха. Дивіться, я не кіфер. Кіфер старший, я збрехав вам. Мене це не хвилює. Ви продаєте книги, а я ненавиджу книги і тих, хто ними торгує. Виходьте звідти, і негайно, заволав він. Зачекайте, я теж ненавиджу книги. Подивіться, ось, ось у цьому пакеті я вам покажу ось. Однією рукою я витягнув том, наші серця були молодими і веселими. Іншою ж рукою вчепився у руків'я револьвера, що покоївся у пакеті. Чоловік обережно взяв у мене книжку і підняв трохи вище, аби роздивитися. Ви розстрілюєте книги? Так, я я ненавиджу їх, сказав я, дістаючи іще два томи в твердих обкладинках. Я дав йому зрозуміти, що він може зайти за конторку. І Джіонетті, завбачливо не опускаючи револьвера, який так само продовжував танцювати у його руці, зробив крок вперед. Я відступив, потягнувши за собою на край конторки пластиковий мішок, а він нахилився і витріщився на труп кіфера. Ось це і є кіфер, сказав я. Це ви його застрелили? Так, як і книги. Але чому? Це було гарне питання. Деякі почуття та емоції мають надто особистий характер, аби говорити про них. У маленькій кімнатці десь кутку магазину голосно задзвенів будильник. І ми обидва. Опинилися у одному й тому ж самому місці? із підозрою запитав Джіонетті. Ну, у нашому місті не так багато букіністичних крамниць. Крім цієї, іще три, підозріло сказав Джіонетті. А, ви, мабуть, маєте на увазі заклад Макліна. У ньому торгують нерозпроданими залишками тиражів. Велике яскраве приміщення. Це сімейний бізнес. Значить, два. Ну що ж, я вам вірю, але мені все таки доведеться убити вас. Ви просто божевільний. І крім того, ви знаєте моє ім'я. Якщо вас спіймають, то де він? Що? Револьвер, з якого ви його застрелили? Та ось же він, промовив я, дістаючи револьвер із пакета і спрямовуючи на нього. На цьому ми могли б і покінчити. Я був би тільки радий, якби він забрався геть. Але Діонетті вистрілив, коли я змістився вправо, переступивши через тіло кіфера. Мені здалося, що я отримав удар копитом у груди. Звалившись поруч із кіфером, я теж вистрілив. Вікно розлетілося вщент. Джек Джонеті відповів черговим пострілом, але я вже був у темряві за полицями. Його куля врізалася у тіло кіфера, і я побачив, як труп ніби здивовано сіпнувся. Провалюючись вже у темряву, я продовжував раз по разу натискати. На хачок. За дві доби я прийшов до тями в лікарняній палаті. У моїх грудях здавалося стирчав лом, який забули виняти. Я спробував зробити вдих. Дихайте спокійніше, на повні груди, почув я незнайомий жіночий голос. Я підкорився. Чорна темрява почала повільно розпливатися, і нарешті я зміг розплющити очі. На стільці поруч із ліжком сиділа моя мати у парадній сукні із червоними трояндами, а наді мною схилилася медсестричка у білому халаті, пухкенька білявка з симпатичним круглим обличчям. За її спиною, притулившись до стіни, стояв якийсь чоловік. Його коричневий костюм явно потребував праски, а підбір краватки заслуговував найсерйознішого осуду. Він зосереджено гриз нігті. Потім оглянув результати своїх старань, після чого байдуже перевів погляд на мене. Він був копом. Я заплющив очі. Мартін мертвий, мій дорогий хлопчику, радісно повідомила мені мати. Чудово, сказав я і швидко поправився. Мені дуже шкода. Коли я знову розплющив очі, матері та медсестри уже не було. Коп цього разу сидів на стільці біля стіни. Ви вбивця, сказав він. Постріл у темряві була минулого року така постановка, і у ній виграли вбивцю. Підвівшись, він простягнув мені склянку із соломинкою, що стирчала у ній. Я зробив ковток. Булич, простогнав я, відставляючи склянку геть. Я його не вбивав. Він поставив склянку на столик. У палаті пахло спиртом. У п'єсі, продовжив я. Я був дворецьким, а не вбивцею. Угу. Моє прізвище Берман. Вас поранено в груди. Пробито легеню. Вам пощастило? А Джіонетті?» мертвий. Ви знали, як його звуть? Він мені сказав. У мене є брат, який теж хоче стати актором. Йому близько 50. -ти. У нього гарний бізнес, він здає в оренду сміттєзбиральні машини на 16-й сріб. Справа йде, як треба, але ви ж знаєте, як це буває, коли у голову щось влізе. Хочу, мовляв, стати актором чи то письменником, повітряним акробатом тощо. Я кивнув. Знаю, ви не хочете розповісти, що там відбулося? Він увійшов до магазину мого вічима, тихо сказав я, зображаючи пацієнта, котрий щойно щойно приходить до тями. Він назвався і сказав, що убив двох інших. Почав стріляти. Мій вічим щойно купив револьвер. Дізнавшись про загибель двох інших букіністів, він якраз показував його мені. Я схопив револьвер і прицілився в джіонеті. Ну, ось і все. Берман витяг із кишені диктофон. Ви не проти? Я кивнув, і він його увімкнув. Звали його не джіонеті. Він вам збрехав. Тільки не треба мене питати чому. Його звали Кларк Сімонсон. У будинку у нього була ціла колекція вогнепальної зброї, включно із тією, з якої він вбив інших двох торговців. Дітей він не мав, дружина померла. І в нього був книжковий магазин у Клівленді. Рік тому він на чомусь звихнувся. Подробиці нам невідомі. Дивно. Сказав я. Ну, мені доводилося чути і більш дивні речі. Ваша матінка, наприклад, сказала, що ви дзвонили їй із Детройта приблизно за годину до того, як Симонсон стріляв у вас і Кіфера. Я телефонував їй із магазину. Ви зупинилися в мотелі у Детройті і не збиралися залишати його до завтрашнього дня. Ключі у вас в кишені. А мені подзвонив Мартін. Мій вічим сказав, що хоче порозмовляти про Луїзу, мою матір. Будьте люб'язні, дайте мені попити. Він виконав моє прохання. Вода була теплою. Він сказав, що справа не може бути відкладена, продовжував я. І... Я припускав, що, поговоривши з матір'ю, повернуся до Детройту. Мені там пообіцяли роль. У трупі Кіфера знайшли дві кулі одна із револьвера Сімонсона, а друга із вашого. Не із мого. Я втомлено похитав головою. То був револьвер Мартіна. Мабуть, я влучив у нього, коли стріляв у темряві в Сімонсона. Це жахливо. Коронер каже, що кіфера вбили пострілом із вашого револьверу. Він був уже мертвий, коли Сімонсон стріляв у нього, та й в будь якому разі куля, яка потрапила в руку, не могла його вбити. Я заплющив очі і поклав долоню на лоб та видав скорботний стогін. «О, Господи!» Я вбив Мартіна? Мені теж так здається, погодився Берман. Тобто він не був мертвий, коли Джіонетті Сімонсон поправив Берман. «Аніше, я ніколи в житті не стріляв із револьвера. Ніколи? Я схлипнув, і мені майже не довелося грати. Книги. Хтось прострелив чотири книги. Вони лежали на конторці, і на одній із них була кров кіфера. Я здивовано втупився у нього. Луїза каже, що ви не вельми ладнали із кіфером. Чого б це раптом ви зірвалися із місця, варто було йому зателефонувати. А через матір. Він сказав, що це нагально. Що мова, мовляв, піде про Луїзу, у Кіфера не було дозволу на зброю. Як ви гадаєте, чому він купив її незаконним чином? Послухайте, інспектора, я поняття не маю. Може, він боявся? Послухайте, Берта, – сказав Берман із зітханням підіймаючись, я би хотів вам дати одну пораду. Вся ця ваша історія суцільне лайно. Я гадаю, вам буде потрібен гарний адвокат. Мені теж так здається, погодився я. Поклавши диктофон у кишеню, він попрямував до дверей, але у них зупинився. І ще одне питання це не стосується цієї справи. Яке саме? Мій брат, він. Трішки схожий на вас. Скажіть, як називається та п'єса, де вам збираються дати роль у Детройті? Стюарт Мелвін Камінський Смерть букініста. Читав Руслан Алексію Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного. Підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.